У Тернопільському міськрайонному суді допитали чоловіка, якого обвинувачують в публічному виправданні збройної агресії Російської Федерації проти України. Засідання вів суддя Валентин Ломакін. Допитувала обвинуваченого прокурорка окружної прокуратури Ірина Лучка. Запитання стосувалися відео, яке підсудний поширив на своїй сторінці в одній із соціальних мереж. І чи розумієте, що цими діями щодо поширення відео вчинено кримінальне правопорушення, а саме поширення матеріалів, які містяться заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, публічне виправдовування збройної агресії Російської Федерації проти України, а також верифікація осіб, які здійснюють збройну агресію Російської Федерації проти України? Я ніколи не виправдовував російської агресії. Це раз. По-друге, я проти будь-якої агресії, будь-якого насильства. Я є пацифістом. Це тільки несповна розуму людина може виправдовувати російську агресію. Ви вважаєте, що я не сповна розуму? На запитання прокурорки, чи визнає свою провину, обвинувачений відповів. Саме відео не містить якогось кримінального характеру. Якщо взяти навіть то відео з Маріуполя, то згадайте 2014 рік, де одна жінка казала про розп'ятого якоби нашими військовими хлопчика. Але завдяки тому, що то відео розлетілося інтернетом, її впізнали і на інших відео. І було викрито, що це є гастрольорка, акторка, котра їздить і знімається в різних відео для російської пропаганди. Тому це відео, то, що вона попала в мережу, то це для здравомислящих людей, щоб робити висновки. Обвинувачений також заперечував, що він є громадянином України. Ви громадянин України? Вважаєте себе громадянином України? Ні, я не громадянин України, тому що я людина з правами громадянина СРСР. Я не набував статусу громадянина України. Я не приймав громадянство. Я народився в УРСР або СРСР. Ось, це документ, котрий про це теж засвідчує. Тому я людина з правами громадянина СРСР. Прокурорка Ірина Лучка від коментарів щодо справи відмовилася. Сказала підготувати письмовий запит. Ми його написали, відповідь чекаємо. Суддя Валентин Ломакін оголосив перерву для підготовки учасників справи до судових дебатів. Їх призначили на 29 березня. Нагадаю, чоловіка, який виправдовував збройну агресію Росії проти України, викрили співробітники СБУ та Нацполіції області. Також встановили, що в минулому підозрюваний проголошував себе народним мером Тернополя. Після повідомлення йому про підозру, чоловік понад півроку переховувався від правоохоронців в одному із сіл на Буковині. Суд обрав йому запобіжний захід – тримання під вартою. Його обвинувачують у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 436 з приміткою 2 Кримінального кодексу України. Це поширення матеріалів, у яких міститься виправдовування збройної агресії Російської Федерації проти України. За це можуть ув'язнити до 5 років, розповіла суддя-спікерка Ганна Мостецька. Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.